Харків вітає медичних робітників з професійним святом. Це вже давня добра традиція – ось так відзначати найкращих представників медичної галузі міста. І не дивлячись на те, що сьогодні всі у масках, як того потребують протиепідемічні вимоги, у всіх піднесений святковий настрій. Под масками мы видим те же глаза, ту же надежду, самое главное, надежду и уверенность в завтрашнем дне о том, что все-таки у нас все получится. Наш город выстоит, наши медицинские работники будут всегда впереди. А медики сьогодні – це не просто люди самої мирної та благородної професії, а й особливої мужності. Бо саме вони у теперішній складний час, коли вирує пандемія коронавірусу, стоять на передовій, найпершими стикаючись з небезпекою і всіма труднощами у боротьбі з інфекцією. Я абсолютно уверена в тому, що в цьому залі сьогодні, в канун Дня медицинського працівника, зібрались найвисококачественні медицинські працівники. Во всех отношениях, на каком бы посту, на каком бы месте, каждый из вас не работал. Я благодарна всем тем, кто не сошел с дистанции. Я думаю, мне не нужно вам говорить о том, что все это время наш городской голова был вместе с нами. Что он принимал те решения, которые нас всех поддержали, которые поддержали и медицинских работников, и харьковчан. Вы знаете, сколько было привлечено и представителей бизнеса, и средств из резервных наших ресурсов. Принимались самые важные, самые своевременные, самые правильные управленческие решения. Спасибо вам за все. Тож і нагороди по заслугах. За плідну і сумлінну працю, високий професіоналізм, найкращі медпрацівники були відзначені почесними грамотами Харківської міської ради, виконавчого комітету та подяками Харківського міського голови. Крім того, головний лікар міського перинатального центру Світлана Коровай отримала почесну відзнаку Харківської обласної ради «Слобожанська слава». Я всех вас поздравляю с нашим профессиональным праздником. Желаю всем крепкого здоровья, успеха в вашей работе, чтобы все было у вас все хорошо. И главное, следите за собой и берегите себя. Мне бы больше всего хотелось, чтобы наша фантастически замечательная профессия всегда была гордостью для нас, чтобы наша фантастически замечательная профессия всегда была нужна и всегда была ценима. А сьогодні, як ніколи, так важливо, щоб статус медичного працівника був піднятий на належний рівень. І щоб у неділю, коли відзначатиметься професійне свято медиків, їм все ж таки поаплодувала вся країна, бо вони того заслуговують. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті.